Через ворожу атаку на Сумську область пошкоджена залізнична інфраструктура на станції Ворожба. Рух залізниці відновлено. Деякі потяги будуть слідувати з затримкою або по змінених графіках. Внаслідок ворожого обстрілу до місця призначення не змогли потрапити пасажири потягу «Київ-Суми». Для надання допомоги долучилися і працівники ДСНС, які на своєму автобусі у складі колони комунального та транспорту військової комендатури доправили людей до обласного центру, а вже потім до станції Ворожба, звідки люди на потязі змогли вирушити у напрямку столиці. Піротехніками ДСНС обстежено територію, яка зазнала ворожого удару. В Сумах капітально ремонтують підвальні приміщення та цокольні поверхи для можливого використання їх в якості найпростіших укриттів. Це 15 шкіл і 13 дитсадочків. Сюди направлялися кошти, як і від депутатів Верховної Ради, це був соціоекономічний їхній розвиток, вони спрямовували кошти, так і з бюджету міської громади. І зараз, на даний час, на ці 7 закладів, які планується зробити в цьому році, це приблизно 20 мільйонів там десь. Сумський міський голова Олександр Лисенко інспектує хід ремонтних робіт. По цьому об'єкту левова частина вже зроблена. Помінені двері, встановлена вентиляція, світло, санітарна кімната, евакуаційні виходи. 100% готовність до кінця року. До січня ми завершуємо ремонти в 7 об'єктах укриття в загальноміських наших школах. Плануємо на наступний рік. Ще 8 додається. Я думаю, що перший квартал це будуть такі великий обсяг робіт, виконаний по цим 8, які наступний рік. І також ми плануємо в 13 садочках в наступному році вже завершити ремонти об'єктів укриття повністю. По закінченні ремонтних робіт в таких укриттях встановлять парти, учномовці буде запас води і харчів. Саме завдання міської ради – обладнати найпростіше укриття, щоб дійсно діти отримували освітні послуги. Звичайно, будуть облаштовані класи, будуть працювати в цих класах під час повітряної тривоги психологи, щоб підтримувати дитину під час повітряної тривоги. Будуть ігрові кімнати зроблені, не кімнати, а такі невеличкі уголки, так? Куточки, де будуть діти розвантажуватися і отримувати за потреби освітні послуги. Змішана форма навчання дасть змогу розмістити в укритті всіх дітей, які будуть цей час перебувати в школі. І не тільки. Ми робимо ремонти в школах об'єктів укриття не тільки для того, щоб можна було проводити офлайн-навчання, а також для того, щоб люди могли, всі, хто поруч мешкають, скористуватися під час повітряної тривоги, небезпеки, скористуватися даними підвальними приміщеннями, даними об'єктами укриття, які повністю будуть облаштовані і пристосовані саме для цього функціоналу. Сумський міський голова навідався ще на один об'єкт майбутнього укриття. Тут роботи складніші, але ремонт йде повним ходом. Термін виконання – до кінця року. Вимоги аналогічні. Головне – це безпека. Це два входи обов'язково, два виходи аварійні обов'язково, це також вентиляція обов'язково, це обов'язково медичний кабінет, це обов'язково санітарна кімната, це обов'язково водовідведення, водопостачання, це забезпечення всім необхідним в даних приміщеннях. Що стосується в житловому фонді, ми також в житловому фонді, там, де є приміщення підвальні, які можна використовувати по всім ДБНам і нормам і вимогам безпеки під об'єкти укриття, ми також зараз там ведемо роботи. Це у нас біля 60 об'єктів. Ми зараз по них теж робимо проєкт. По декількох йдуть уже виконуються роботи. Плануємо десь до 20 об'єктів в цьому році зробити. Головне – підготуватися, каже міський голова Сум. А краще, щоб ці укриття сумчанам ніколи не знадобилися. Міський голова Микола Нага на початку апаратної наради розповів про складнощі, які виникають в умовах війни, які щоденно постають перед мешканцями громади. Місто працює в умовах війни. Конфлікт, війна, яка розгорнута агресором Російської Федерації, набирає оберти. Агресор продовжує бомбити територію Сумської області, в тому числі за минулу добу пошкоджена залізнична колія між Конотопом і Сумами, що обласній державній адміністрації прийшлось пасажирів перевозити автобусами. Обстрілу піддалася громада Середньодобуцька. Тобто ці неприємності накладають
нам відпочаток на роботу, але наше завдання – підготувати місто до роботи в екстремальних умовах. Система теплозабезпечення у місті працює на низьких параметрах. І я звертаю увагу як жильців, так і управління житлово-комунального господарства, ЖЕКів, про те, що треба допрацювати, тому що цілий ряд квартир залишилось без опалення. Хтось кудись уїхав, хтось кудись переїхав, хтось не відкрив кран, у когось труба обірвалася, десь батарея. Сьогодні зранку вже було чоловік, напевно, 30, так, Тамара Михайловна, які практично знаходяться зовсім в тяжких умовах, тому що тепла абсолютно нема. Додаткові ускладнення відчуває все місто через періодичну відсутність електроенергії. Процес відключення електроенергії теж загострюється. І в минулу добу, і в цю добу, крім планів включень, ви знаєте, місто розділено на першу чергу і другу чергу. І практично відключення повинно бути 2 часи світло є, 2 часи світла нема. Але накладається аварійне відключення, тому що в електричній системі нема достатньої кількості електроенергії, якщо по-простому так сказати. Тому що ворог розбомбив генеруючі станції, і практично половина їх не працює. Це призвело до того, що і в неділю жителі громади мали, окрім планових відключень, за графіком ще й аварійні. Ми повинні тупо готуватися ще до гірших умов, тому що ворог злиться, в нього не виходить на фронті, і він намагається компенсувати ці збитки свої за рахунок громадянського населення нашої України. А ми повинні виживати, незважаючи ні на що. Відсутність стабільного електропостачання призводить до проблем з водопостачанням. Сьогодні будемо працювати по воді, тому що на посілку води нема. То є вода, електроенергії нема. Електроенергія з'явилась, вода виключилась. І такі надзвичайно складні умови поставлені громадяни. Топ-темою сьогоднішнього засідання виконавчого комітету Шосткінської міської ради стали віялові відключення електроенергії та перепади у роботі інтернет-провайдерів. З огляду на те, що учні Шосткінської громади знаходяться на онлайн-навчанні, всі ці незручності спричинили певні труднощі в проведенні дистанційних уроків. На цьому наголосив міський голова. Надзвичайно складно нашим дітям вчитись в школі, особливо там, де проходить навчання у формі онлайн, тому що то в учительки є інтернет, нема у дітей, потім у дітей з'являється інтернет, нема в учительки і таке інше. Тому сьогодні засідала група фахівців управління освіти міського конкому і прийняли ряд, в тому числі і члени комісії, які дають дозвіл на відкриття офлайн навчання в школах, і буде прийнято сьогодні, завтра, післязавтра цілий ряд заходів для того, щоб збільшити кількість дітей, яка може прийти в школу і вчитися. Або прийти в школу і включитися в інтернет, мати світло і таке інше. Керманич міста впевнений, що, незважаючи на складні умови сьогодення, українські діти мають отримувати знання і вчитися. Ми повинні все зробити, щоб, незважаючи на війну, незважаючи на те, що рашисти бомблять інфраструктуру України, ми повинні вчити наших дітей. Вони повинні все одно бути краще, сильніше і розумніше. Наступним питанням засідання членів виконкому став звіт про стан виконання бюджету за 9 місяців поточного року. За інформацією виконуючого обов'язки начальника фінансового управління, за даний період до бюджету Шосткінської територіальної громади надійшло доходів у сумі 528,7 мільйонів гривень, що становить майже 80% від річного плану. За 9 місяців 2022 року до бюджету Шосткінської міської територіальної громади надійшло освітні субвенції з державного бюджету на суму 112,2 мільйона гривень, що більше від надходжень за 9 місяців 2021 року на 7,8 мільйона гривень. Дотації з місцевого бюджету на проведення розрахунків протягом опалювального періоду за комунальні послуги та енергоносителі, які споживаються установами, організаціями, підприємствами, що утримаються за рахунок відповідних місцевих бюджетів, за 9 місяців 2022 року надійшло 1,9 мільйона гривень або 100% до річних призначень. Субвенції з місцевого бюджету іншим місцевим бюджетам за 9 місяців 2022 року до бюджету громади надійшло у сумі 2,1 мільйон гривень.
Наталія Миколаївна, ви просто констатуєте факти, а я б на вашому місці сказав, що незважаючи на війну, я вдячний голові обласної державної адміністрації, прем'єр-міністру, президенту, міністру фінансів за те, що в таких складних умовах, але копієчка в копієчку, всі субвенції, які положено і по освіті, і по охороні здоров'я, всі субвенції до міста прийшли, до нашої громади. І це завдяки цьому вдалося розрахуватися по заробітній платі з усіми вчителями, дитячими садками, з лікарями. Було прийнято рішення з продовження курсування приміських пасажирських маршрутів «Шостка Пирогівка» та «Шостка Дібрівка Вовна». За словами Дар'ї Гребенюк, начальника управління економіки, дані маршрути були погоджені зі старостами старостинських округів, куди будуть заїжджати ці автобуси. Ми в телефонному режимі, і коли пишуть нам перевізники, зі старостами спілкуємося з даного питання. Тут два є маршрути, «Шостка Пирогівка», відповідно договору, цей маршрут є на літній період, і «Шостка Дібрівка Вовна». На 3 місяці продовжили угоду з перевізниками приміських маршрутів «Шостка Собичева», «Шостка Миронівка», «Крупець» та на міські маршрути завод хімічних реактивів «Локотки», вулиця 8 Березня, Свимівська. Міський голова відхилив питання щодо списання рентген-апарату 1985 року виробництва, який був тривалий час в експлуатації у Шосткінській центральній лікарні. Хай він полежить, подивимося на його. Давайте не будемо заперечувати. Тому що війна, непонятно як воно, що воно, хоч ми і получаємо там новий рентген-апарат і купляємо, і купили практично рентген-апарат, ну це ми ще будемо докладувати для зубопротезної поліклініки. Але давайте утримаємося про списання рентген-апарата. Не заперечують члени виконкому? Тут хто присутній, не заперечує. Члени виконкому одноголосно звільнили від оплати за навчання у мистецькій школі дітей-учасників бойових дій на сході країни. Члени виконкому прийняли рішення про створення міжвідомчої комісії по обстеженню стану житлових приміщень, квартир та будинків. Як пояснили посадовці, комісія була створена з метою надання можливості постановки мешканців Шосткінської громади на квартирний облік. Саме тих громадян, які втратили житло чи мають таке, що непридатне для проживання. Головою комісії було обрано заступника міського голови Віталія Могильного. У ході засідання виконкому були внесені зміни до програми розвитку житлового комунального господарства Шосткінської громади. Про це доповів виконуючий обов'язки керівника даного відомства Олексій Тригуб. А саме, пункт 17 – заходи по технічному переоснащенню житлово-комунального господарства викласти в новій редакції. І буде найменування заходу – будівництво, реконструкція, капітальний та поточний ремонт доріг та тротуарів. Прогнозований обсяг фінансування на 22-й рік – 28 мільйонів, на 23-й – 32,4 мільйони, на 24-й – 35,1 мільйони, на 25-й – 36,2 мільйони. Відповідно, також внести зміни в пункт 1.2 програми по рокам, обсяг коштів на 22-й – 95,650, на 23-й 111,190, на 24-й 128,720, на 25-й 147,270. Це динамічні, такі цифри у нашому бюджеті бути не може. Це щось тут не то. Щось ти читаєш, ну, де такі цифри у нашому бюджеті? Понимаєш? Що-то тут не то. Олексій. Це він в тисячах. Терезко і нормально, але цифри щось не ті. Це в тисячах гривень Олексій озвучує. Ну, 28, тисяча – це 53 тисячі. 500, 95 тисяч, 101, ну, так він же каже мільйонів. Я не можу погодитись. Це кошти, повинна бути чітка уверенність. Також було заслухано питання щодо видалення зелених насаджень на території міста та селища Вороніж. Управління житлово-комунального господарства просить надати дозвіл на видалення зелених насаджень. А саме, 40 тополь, які знаходяться в аварійному стані та досягли своєї вікової межі по вулиці Кутузова вздовж дороги. Також однієї осики, яка знаходиться в аварійному стані по вулиці Чернігівська, 19Б, двох берест однієї верби по провулку Марата, 7А, і також 7 тополь, які знаходяться по вулиці Колєснікова проти будинку 2 в селищі міського типу Вороніж. Для общого відома мається на увазі
де виконком повинен дати згоду на спилювання дерев, які по Кутузово, як на посілок їдемо з лівої сторони, там розпочались роботи по ремонту дороги і тротуара. І ці дерева старі, вони загрожують безпеці, тому будемо намагатися їх, якщо вийде в цьому році, знести і зробити красиву дорогу. Члени виконкому затвердили акти комісії з обліку та відпустки будматеріалів для аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шоскінської громади. Міський голова зробив зауваження стосовно затягування вирішення цього питання. 32 мікрорайон медленно ліквідують всі ці недоліки. Там зима скоро буде, будуть люди мерзнути. Пока складно. Ну так, треба приймати всі заходи, щоб швидше робилося. Пишіть додаткові листи, звертайтеся, таке інше. Було прийнято рішення про виділення з міського бюджету 1 мільйона 165 тисяч гривень на матеріальну допомогу на лікування та поховання для мешканців нашої громади. Окрім того, було виділено 90 тисяч гривень власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу. Комісійно все розглянуто і узгоджено. Також зареєстровані всі дані особи в дії. Да. Це додатково ті, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Да, так я розумію? Так, да, да. Нема заперечення членів виконкому? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Наприкінці засідання членів виконкому міський голова наголосив на складній ситуації з постачання електроенергії та роботи підприємств в умовах віялових відключень електропостачання. Ця неділя буде продовжуватись надзвичайно бути складною. І ворог знешкодив, розбив, розгромив більше 40% генеруючих потужностей. І на сьогоднішній день просто електроенергії в мережі просто її нема. Тому минула ніч надзвичайно була складна, навіть вночі відключалися цілий ряд ліній. І ви бачите, через «Укренерго» суми «Обленерго» видані графіки на відключення. Нагадую, відключення електроенергії відбувається за двома чергами через 2 години. Тобто вся Шоскінська громада поділена на 2 черги. Якщо в одніх є світло, то в інших його відключають і навпаки. Але за минулу, припустимо, добу виникало таке питання, що йдуть по черговість включення-відключення, і в цей же час включається через диспетчерів «Укренерго» включається аварійне відключення. Тобто додаткові обмеження ще входять. І ті, які були, припустимо, у вторую чергу, повинні вже включитися, а вони продовжують бути відключеними. Тобто надзвичайно складно. Але ми поступово вже приучуємося, і люди, і ми, і підприємства, ті, які ще можуть працювати, хоча вони тільки вночі, і то зовсім мало. І ось в таких умовах ми живемо. Ми повинні вчитися жити в таких умовах. І будемо це робити, і разом до перемоги, незважаючи на всі складнощі. Ну, там, перші дні, перший тиждень, коти, собаки, діти, там навіть люди якусь печку приносили, щось тут їжу якусь варили. Тут трошки безпечніше, ніж там на горі. Владислав згадує, як у перші дні війни актори ховалися у підвалах Сумського театру. О, оце театр ви тут облаштували. Так. А тобто скільки тут глядачів? Ну, десь 40. І саме мистецтво допомагало долати і відчай, і розгубленість. Тому репетиції продовжилися й під обстрілами. Ми б могли невеликою купою артистів переїхати кудись, і Сумський театр він продовжував би жити. Ну, тобто це була основна мета. Чому Монтекі ти? Чому Ромео? Дар'ю війна заскочила у медовий місяць на Західній Україні. Каже, тоді уперше відчула внутрішнє відсторонення від мистецтва. Але чоловік-режисер допоміг їй зрозуміти, наскільки театр важливий. І він у Львові почав робити в бункерах якісь проекти, і насамперед якось і люди приходили, і ми зрозуміли, що це потрібно, допомагає людям, не падать духом. Ця експериментальна сцена «Укриття» з'явилася вже згодом, у липні, коли до сумської трупи приєдналися актори Луганського театру. Актор з Луганська саме відпрацьовує драматичний епізод спільної вистави. Моя трагічна смерть Меркуцію у виставі «Ромео і Джульєтта».
мабуть, довго будете жити. Ой, так, да, вже стільки разів. До Сум він переїхав з родиною. Сподівається, ненадовго. Чекаємо на деокупацію Луганської області і чекаємо на повернення додому. Ми маємо змогу працювати щодня, ми маємо змогу творити і спілкуватися з глядачами. І це під час війни дуже дорого коштує. В гримерці у кожного театрального переселенця світлини найрідніших. У вільний час думки лише про дім і надія, що він збережеться. Попереду звільнення цього міста, і невідомо, як вони будуть відступати і що вони там будуть творити, і чи буде повертатися туди. Луганський театр вже двічі вимушено змінював свою прописку. У 2014-му після окупації обласного центру почали все з нуля у Сєвєродонецьку. Але цього року все, що вони створили за 8 років, знову зруйнували окупанти. В червні 22-го року було повністю зруйновано Луганський театр в Сєвєродонецьку, який ми відбудовували. Тобто він повністю згорів, він повністю був знищений росіянами. Ну, отак було і отак стало. Це в нас глядач казали? Так, да, це були прицільні постріли з танку. Є відеополоненого орка, який розповідає про те, що йому поступила така команда просто розстріляти будівлю театру. Колишній очільник Луганського театру, а нині художній керівник Сумського, каже, два театри плідно працюють разом і нині спільно відкрили ювілейний сезон у Сумах. Відкриття 90-го театрального сезону – так, подія, але ми не будемо це широко святкувати. Все ж таки перенесемо це на весну, тому що ми впевнені, що вже навесні відбудеться перемога України. Замість 500 Сумський театр приймає зараз лише 200 глядачів. Саме настільки розраховане укриття. Театрали впевнені, їхня творчість лікує і рятує, тож готові грати, поки є ті, хто цього потребує.